Запашні, рум'яні та ласі. Приготувати такі імбирні пряники до снаги кожному. Інгредієнти прості. Для тіста беремо мед, мелений імбир, мускатний горіх та корицю. Ще за рецептом вершкове масло, яйця, цукрова пудра, борошно та сода. Розтопили мед зі спеціями, додали масло сливочне, положили яєчну смесь з пудрою. І зараз ми додаємо муку і соду. Після того, як з'єднали всі інгредієнти, можна замішувати тісто. Потім охолоджуємо його. Тесто виглядить у нас вот таким образом. Оно немного жидковате, но не пугайтесь, пожалуйста, потому что ему нужно 6-8 часов для того, чтобы дозреть. Дозревать оно будет в холодильнике. Минуло декілька годин, і тісто готове. Беремо пергамент для випічки, додаємо борошно та розкатуємо. Ми приступаємо к процесу розкатки і формуванню наших пряників. Фігурки вирізаємо за допомогою формочок. Тим часом розігріваємо духовку до температури 150-170 градусів та відправляємо туди пряники рум'янитись на 10-15 хвилин. Поки пахощами заповнюється ваша домівка, робимо глазур. Для цього протягом 20 хвилин збиваємо яєчний білок та цукрову пудру. Тепер можна прикрашати наші пряники. Для того, щоб розкрасити пряники, нам необхідні кондитерські мішки, насадки. Ну, якщо у вас цього немає, то, в принципі, можна обійтись і без них. Сейчас нам необходимо сделать контур у пряников. Розфарбовка пряника залежить від фантазії. Її краще не обмежувати. І ось порція святкових пряників готова. Можна й до столу подати, і в якості подарунка презентувати. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».